Президент Азербайджану Ільхам Алієв призначив свою дружину Мехрібан Алієву першим віце-президентом країни. Перша леді відома своєю громадсько-політичною діяльністю. Вона очолює неурядові фонди, а також з 2005 року працює депутатом парламенту. Сьогодні починається новий період у житті Мехрібан. Я переконаний, що вона внесе вклад у розвиток країни. Я вітаю її із цим призначенням і бажаю їй нових успіхів. Шановний пане президенте, я дуже вдячна вам за високу довіру. Я розумію, яку відповідальність покладено на мене. Сподіваюся, що зможу виправдати вашу довіру, пане президенте, а також довіру всіх людей, які вірять у мене. Посади першого віце-президента і віце-президента засновані в Азербайджані після референдуму, який відбувся торік у вересні. Ільхам Алієв не уточнив, які обов'язки виконуватиме його 52-річна дружина. Однак азербайджанці сподіваються на значні зміни. Ми сподіваємося, що після цього призначення відбудуться перестановки в уряді й деякі кадрові зміни. З'явиться нова система. Згідно зі змінами Конституції, прийнятими після референдуму, у разі недієздатності президента влада перейде до першого віце-президента. Також термін повноважень голови держави продовжено з 5 до 7 років. Ільхам Алієв прийшов до влади у 2003 році, змінивши на посаді президента свого батька Гейдара Алієва. Мехрібан Алієва, крім громадської та депутатської діяльності, виконує обов'язки заступника голови правлячої партії «Новий Азербайджан». Вона також є послом доброї волі ЮНЕСКО та ООН.